День Соборності в Коломиї відзначили двома заходами. Спочатку на Вічевому майдані активісти, патріоти та небайдужі коломияни зустрілися і провели віче. Згадували історію, говорили про сьогодення та думали про майбутнє. Не маємо права ні на йому, ні на одну секунду поступитися тими завоюваннями, за які люди склали голову. Ви маєте право кинути сьогодні до кінця, бо 20 років тому започаткувався цей потужний всеукраїнський рух до волі. На жаль, на сьогоднішній день ми дозволяємо цим людям знову говорити про другий, про статус нібито другої державної мови. Ми такі інертні, бачите, бо ми ще й підвінчими прапорами росли. Нас сьогодні розкуповують, розділяють по штабиках і штабенята. Бо якби сьогодні всі ті голоси, які мали демократичні сили в руках, з'єднати в одно, то ми б сьогодні міцно йшли далі з своїм президентом Віктором Ющенком. Майбутнє України за демократією і молодими людьми, які народились і ростуть за часів незалежності, каже Ольга Руданець. Саме від цього покоління залежить, в якій державі ми будемо жити і що нас чекає далі. Якщо сьогодні укинути клич, стати плечем до плеча і захистити українські національні інтереси, ви виросли в Україні. І ви це зробите. Присутні пригадували, як Україна поволі йшла до своєї незалежності. Один із активних осіб, які боролися за права держави, Богдан Волошинський, каже, до подій 22 січня 1990 року вони готувалися дуже довго. Саме тоді прагнули гідно відсвяткувати День Злуки. До слова, напередодні провели концерт січової стрілецької пісні. Ми розуміли, що це має бути показово, це має бути красиво, це має бути масштабно. Тому, розуміючи, що на сході і в центрі України можуть бути проблеми, зрозуміло, що галичани організовувалися, аби підсилити ланцюг злоки на теренах Східної і Центральної України. Взагалі наперед думалося, що ланцюг мав пройти зі Львова до Києва. Потім згадали, що Івано-Франківськ чи колишній Станіслав вже був центром Західноукраїнської Народної Республіки в той час, якраз коли везли грамоту про згоду приєднатися до Великої України. І тому ланцюг продовжили до Івано-Франківська, і кінцевою точкою це був теперішній Народний дім, чи колишня філармонія, а колишній готель «Австрія», де працював уряд Західноукраїнської Народної Республіки, де працювали національні збори. Богдан Волошинський пригадує, саме тоді на Вічевому майдані в Коломиї підняли синьо-жовтий стяг, закріпили його доволі оригінальним способом. Це були окремі розкручені труби, це був привезений шутер, привезений цемент і привезені каністри з водою, аби швиденько шуфлями занісити бетон і аби прапор встановив. Прапор мав якраз цю конструкцію, бо він збережений. І на ньому був тросик на коліщатках, аби прапор можна піднімати, опускати. Але в останній момент сказали, що якщо ми поставимо на тросик, то його негайно хтось може спустити і украсти. Тому тросик лишився, а прапор прикріпили дротом прямо до верхів, до верхньої частини самої труби. Тому час від часу потім вночі ті, що агенти, яких посилали, аби спустити, вони те як мавпи у колесі, знаєте, тренувалися і дотягали. Але прапор успішно вистояв і віддальше ми прийняли традицію, що прапор цей повинен тут стояти вічно. Зроблено було це демократично, аби ніхто не сказав, що купка екстремістів нав'язала більшості свідомих коломиян свою волю, то ми попросили, аби люди всі, які вийшли звідси, які знаходились на площі, щоб вони своїми руками проголосували згоду, аби прапор тут стояв. Звичайно, що голосували одноголосно. Бути єдиними та думати про майбутнє держави закликали активісти віче. Після його завершення присутні попрямували до Народного дому. Там відбувся святковий концерт. У залі Народного дому небайдужі коломияни теж пригадували минулу постійну боротьбу українського народу за незалежність і суверенітет. А події періоду Злуки були далеко не останніми в історії України. При великій кількості народу універсалом директорії було урочисто проголошено Злуку Надніпрянської і Західної України. Сповнилася віковічна мрія багатьох поколінь українців. Кінець другого десятиліття минулого століття приніс нашому народові найзаповітнішу – незалежність, за яку гинули в нерівнім бою, конали на палях козаки, гайдамаки, опришки, за яку зійшли на Голгофу найславетніші сини України – Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Максим Залізняк, Тарас Шевченко, Іван Франко. Не витримавши всенародного невдоволення, розвалилася Російська імперія. Десятки поневолених народів, у тому числі
і український вперше за сотні років одержали можливість для вільного, всебічного і повнокровного життя. Нагадаємо, у 1917 році парламент проголосив суверенну демократичну державу УНР, а рік потому у Західній Україні було оголошено про створення ЗУН. Їхнє об'єднання відіграло важливу роль в житті українців. Дві гілки одного розчахнутого дерева з'єдналися нарешті в єдину крону. Ухвала директорії УНР з нагоди воз'єднання, урочисто зачитана тоді на площі, відбила настрої і прагнення мільйонів українців, цілого українського народу. З нагоди Дня Злуки відзнакою міського голови нагородили почесного громадянина Коломиї, відомого борця за волю і незалежність України Дмитра Гриньківа. Сьогоднішній день стане особливим для багатьох українців, усіх тих, хто шанує історію, цінує вчинки патріотів. Віктор Ющенко, президент України, присвоїв звання героя Степанові Бандері.